Парламентарі запропонували ввести пільги на податок з доходів громадян для батьків. Зменшений збір із 15 до 10% сплачуватимуть батьки, що мають 3 або 4 дітей. Ті ж сім'ї, які мають 5 і більше, платитимуть лише по 5% із доходів кожного з батьків. Ці пропозиції теж є в законі про оподаткування бездітних. Просто вони залишилися непоміченими через скандальні норми. Цей закон, якщо його приймуть, звичайно, без податку на бездітність, а виключно в частині надання льгот багатодітним, він позитивно вплине на народжуваність в Україні, що, звичайно, є, всі знають, проблеми для нашої країни.